кожного дня о 12-й годині я виконую ритуал сурмління, граю з в'їзної вежі Луцького замку гімн України. Вдома довго просидіти не міг, бо кажу, мене мучила совість, чого я сиджу вдома, як війна йде, треба чимось допомагати. І тут нам підвернулася ця волонтерська організація «Генерація змін». І по сьогоднішній час ми там. Спочатку дуже багато відправляли їжі на блокпости хлопцям, так само і в Київ відправляли в різні міста. Багато вареників забирали. Я був експерт по розвоженню вареників, можна сказати. По цілому місту збирав вареники, їздив машиною, потім це все до ночі вантажили на поїзди. Люди закидали гроші мені на картку, її скидали скрін там, позначали в наступних сторіс, кому вони передають цей квач-донат, і ті мали так само поповнити банку і передати наступним так само своїм друзям там чи знайомим. Загалом ми зібрали десь понад 110 тисяч гривень. Скинь донат, просто скинь донат, просто скинь донат. Я грав пісні на замовлення людям за донат, тобто я виставляв в інстаграмі в себе в сторіс таку пропозицію, от писав, що виконую пісні на замовлення, ви скидаєте будь-яку суму, яка вам зручна, скидаєте назву композиції, і я в наступному сторіс вам виконую цю композицію. І таким чином ми теж нормально зібрали. І українські, і англійські. Слава Богу, що російських не замовляли. Ну, бувало таке, що мене саме більше здивувало, що мусив в інтернет заходити. Такі пісні, що я навіть не чув ніколи, ні разу. Саме грав там музику під фонограми на трубі. От. І таким чином так само заробляв гроші, які всі йшли для наших потреб, там, нашої волонтерської організації. Тобто, які збори там проходили в цей момент, на ті збори ці гроші йшли. Там за півтори годинки я збирав там більше тисячі гривень. Реально, люди підходять, це ще більше настрій піднімає, дякують, хвалять, захоплюються. Ну, це класно, мені подобається.